Ложись! Вибухів Шебекіно. Хто кошмарить росіян у Білгородській області? Ззаді мене наш город Шебекіно, який горить. Весь в огні, там до сих пор йдуть бої. Зустріч диктаторів. Про що домовлялись Росія з Еритреєю? Ми дуже раді привітати вас в Росії. Завтра русский добровольческий корпус нападает на Российскую Федерацию, поэтому пожелайте нам все удачи и успехов. Цього тижня Росія відчула, що таке справжня війна. Усе розпочалось з атаки дронів на Москву. Недобре сьогодні було утро. З раннього утра Москва підверглася атаці безпілотників. Російську столицю атакували понад 30 безпілотників. Смотри, вот прямо над нашим домом, братан. Прямо над нашим домом. Прямо на меня летит. Смотри, смотри. Посмотри, брат. Вот это я заснял, а? Ну он же, сука, возле нашего дома прямо, а? Может, свалить надо отсюда? Не знаю даже, что делать. Надо спрятаться, наверное. За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», БПЛА виявилися китайськими та прилетіли зі східної частини Московської області. Залетіти пічний рабі. Це що за фігня? От здесь і мене здесь упав. Ніхто не зрозумів взагалі, що відбувалося. Просто було слышно жужжання і удар. Не взрыв, удар. Как вот, ну, как врезался. Все, посмотрел в окошко, даже ничего не увидела. Че гарячіше було у Білгородській області. Російські добровольці з РДК та Легіону «Свобода Росії» заявили про новий рейд територією РФ. Ми, Легіон «Свобода Росії», зараз знаходимося возле границі нашої родини. Очень скоро ми видвинемося вновь на територію Росії, щоб принести свободу, мир і спокійство. Ми йдемо освобождати всю Росію, від Білгорода до Владивостока. Після цього у Білгородській області пролунали потужні вибухи. О боже, вона ж куди-то полетіла. Чёрт! Блін, на сахзавод, що ли? Йо-моё! Найбільш потужний удар припав на місто Шебекіно. То, що здесь происходит, это ад. Город постоянно под огнем, прилетает один пакет градов за другим, не считая минометы, ствольную артиллерию. Ложись! Грады работают по Шебекіно. Події на Білгородщині викликали масову паніку серед місцевого населення. Это выезд из города, из Шебекіно. Вот здесь находятся эвакуационные автобусы и просто машина, организован блокпост. И если присмотреться, то видно, что со стороны города идет сильный дым. Все, кто может выехать, выезжают дальше, в сторону Белгорода. Деякі жителі Шебекіно навіть несподівано заговорили українською мовою. Із хати вийшла, вікон немає. Тоді що робити? Тоді я опять пішла. Ну, вторий раз, а потім на третій раз уже загоріло пожар. Загалом такий перебіг так званої СВО жителям прикордонного з Україною регіону не дуже сподобався. Город дуже сильно розбомблений. Ми виїхали буквально з кількома пакетами. Я, чесно, я не знаю, що сказати. Просто ви повинні знати, що наш ісконно російський город на території Російської Федерації розбомбили вооруженные силы Украины сегодня ночью. У нас отсутствует электроэнергия, вода. Не работают ни предприятия, магазины. Мы все напуганы. Сзади меня наш город Шебекино, который горит. И весь в огне, там до сих пор идут бои. Наших там очень мало. Предыдущие дни, сколько нас обстреливали, практически ответки не было, военных никого не было. Я хочу жить так же, как и живут другие города России. Шебекино – это часть России. Мы – Российская Федерация, и мы просим помощи. Мы не знаем, кто нас защитит, кто нам поможет, почему мы должны сами, своими силами покидать город, почему мы должны покидать землю, на которой мы родились. Отодвиньте линию фронта и спасите Белгородскую область и город Шебекино. Родные мои, понимаю,
как вам нелегко. Но сейчас нужно еще потерпеть. Та рятувати Білгородську область, схоже, ніхто не збирається. А російські пропагандисти уже навіть почали забувати назву міста, в якому відбувся обстріл. Явно просматривається відмикаюче направлення на Білгород. Там навіть зараз в районі Шемякіна йдуть інтенсивні обстріли. От. Да. А? Шемякіна, да. А військовослужбовець російської армії натякнув, що Росія взагалі може втратити контроль у Білгородській області. Мужики поки що тримаються, але непонятно, вийде утриматися чи не вийде. Всі, хто бачить, репостите, показуйте, що це не Шемякіна, це Шебекіна. І тут йдуть бої. Пускай, блін, говорячі голови узнають, що тут не просто якась хрень. А російський генерал, який за сумісництвом є депутатом Держдуми РФ, схоже, уже змирився зі втратою контролю над регіоном і закликав російську армію бомбити Білгородську область. Нам час треба сьогодні, треба точечно їх душити, долбити. В тому числі і по Шебекіну, я думаю, там авіація розбереться, в тому числі плануючими бомбами. Так більше не можна. Ми бачимо ту ситуацію, яка є. В атаці на Шебекіно окупанти традиційно звинуватили Україну, адже не можуть визнати повстання всередині Росії. Та, як відомо, боротьбу з диктатурою Путіна розпочали добровольці з РДК та Легіону «Свобода Росії». Ну що ж, друзі, бойці Руського добровольчого корпусу знову ведуть бої на території Російської Федерації. Совсем скоро покажуться окраїни Шебекіна. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей из приграничных районов, потому что армия Российской Федерации обстреливает эти районы и таким образом затрудняет эвакуацию. Находитесь в домах, не волнуйтесь. Бойцы Русского добровольческого корпуса не воюют с мирными жителями. Крім них, заявили про себе і диверсанти, переодягнені у форму армії РФ. Росіяни, ми обращаємося к вам. Мы русские диверсанты, которые пришли проводить подготовительные этапы денацификации и демилитаризации России. Вы видите, что происходит вокруг, и это лишь начало. Дальше же будет только больше и веселее. Как видите, для нас не составляет труда обходить ваши посты и сливаться с местными. Мы уже убедились, что защищенность у вас на самом низком уровне. Этим мы будем пользоваться. Спасибо за все созданные условия. На фоні тривожних для Росії новин Шебекіно диктатор Путін провів зустріч зі своїм потужним союзником. Російський тиран у Кремлі зустрівся з президентом Еритреї Ісаясом Афеверкі. Уважаемый господин президент, уважаемые коллеги, друзья, мы очень рады приветствовать вас в России. Работает? Перевод есть? Отлично. Як відомо, Еритрея є ключовим союзником Росії в ООН. Ця країна підтримує РФ та її криваву війну проти України, просуваючи інтереси Кремля на різних міжнародних майданчиках. Це ваш перший офіційний візит в нашу країну. Уважаемый господин президент, на днях Еритрея отмечала 30-летие своей независимости. Это совпадает с датой установления наших дипломатических отношений между нашими странами. Позвольте вас с этим поздравить, поблагодарить вас за то, что за эти годы, за время вашего руководства страной, отношения между нашими странами развиваются и укрепляются. Цікаво, що Еритрея вважається однією з найбідніших та найменш розвинених країн Африки. Усе це завдяки союзнику Путіна, диктатору Ісаясу Афеверкі, який править країною уже 30 років. Увесь цей час еритрейці живуть в умовах жорсткого терору. Там масово заарештовують за будь-яке інакомислення, а вільної преси вже давно немає. Усі ті, хто намагаються покинути країну, оголошуються ворогами народу і відправляються до в'язниці. За твердженням правозахисної організації Human Rights Watch, Еритрея перебуває на останньому місці у світі за рівнем свободи слова. Загалом, Росії ще є куди прагнути. Білоруський диктатор Лукашенко нещодавно запропонував Казахстану приєднатися до так званої союзної держави Росії та Білорусі. Перевагою цього назвав спільну ядерну зброю. Ну, якщо вдруг, ну так ніхто не має проти, щоб у Казахстана і у інших країн були такі ж тісні відносини, як у нас з Російською Федерацією. А це дуже просто. В союз Білорусі і Росії треба вступати
Все, и будет ядерное оружие на всех. Мы стратегически должны понимать, что у нас уникальный шанс объединиться. Однак президенту Казахстану така ідея не надто сподобалась. Колишні союзники Путіна, схоже, не хочуть мати нічого спільного з убивцями та терористами. На днях президент Республіки Білорусь Олександр Іванович Лукашенко предложив Казахстану вступити в союзне государство. Ну, я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно, поскольку мы присоединились к договору о нераспространении ядерного оружия, к договору о запрещении испытаний ядерного оружия. Остаемся верными обязательствами в рамках этих международных документов. Поки у Кремлі думають, як боротися з диверсантами у Білгородській області, російські чмобіки продовжують масово гинути на війні в Україні. Ось це відео з тимчасово окупованої Донеччини. Загарбник показав звалище трупів російських солдатів. Вояка жаліється, що командири тижнями не вивозять звідти ні вбитих, ні поранених. Тут знаходяться на Оренбургську мобілізовані, які говорять, що не відправляють на передок. От вони тут лежать. Всех нас сюда отправляют. Вот ребята все здесь. И наши командиры, кого первых отправили. И отсюда невозможно выбраться, даже 300-х не забирают. Ребята по 10 дней, по неделям лежат. Здесь гниют, пока их заберут. Тела даже не забирают. Та, схоже, усе йде за планом. Адже попи російської церкви регулярно переконують, що немає нічого краще, ніж померти на війні за Путіна. Більше любви, ніж від душу положити за других своїх. От ми сьогодні так виходить, що ми воюємо і навіть вложимо душу свої. Сьогодні у нас вже мінус ще 12 братів наших. Але ми все одно їх пам'ятаємо. Вони наші браті, як були, так і є. Ми їх не забудемо. Ми з ними зустрінемося на тому світі. Вот, и я бы встретился, и мне хотелось бы рядом с ними быть тоже на том свете. Вот, и все мы там встретимся, у Бога. Потому что там настоящая жизнь. Откуда будешь? Кочубеевский, Ставрополь. Ставрополь, вот они наши, все ставропольцы. Вот она, ставропольская рать вся, вон она собралась. Бог с нами. Уже на передовую через несколько дней. Поедем с Богом. Все.